10 лютого в районному будинку культури відбувся урочистий захід з нагоди 28-ї річниці з дня виведення військ з Афганістану. Ця війна тривала майже 10 років – з 1979 до 1989 року. У ній взяли участь тисячі військовослужбовців з усього Радянського Союзу. Серед них були й олександрійці. Як, наприклад, Валентин Кондрескул, котрий 19-річним хлопцем поїхав у Афганістан на 1,5 роки. Ми оказували допомогу нашому дружественному афганському народу. На превеликий жаль, час йде, і політики хай розбираються, як правильно ми там чи неправильно були. Ну, ми залишаємося вірними синами, солдатами своєї батьківщини. Валентин Кондрескул – голова громадської організації «Олександрійська районна спілка ветеранів війни в Афганістані, воїнів-інтернаціоналістів». Члени цієї громадської організації і були запрошені на захід в районний будинок культури. Ці бойові події, хлопці, які участвували в бойових діях, вони нас згуртовують. Недаром кажуть, що хто брав участь у бойових діях – це дружні люди. Так воно на самом деле від нас і є. Ми друг за друга, ми, як кажуть, своїх в біді не кидаємо. Якщо десь щось, не дай Бог, трапляється, ми завжди йдемо на допомогу. На заході декламували вірші та співали пісні. Родзинкою заходу став виступ колективу «Восток», який був створений ще у 1999 році, а у 2003 році отримав звання народного. На захід з привітальним словом завітали представники районної влади. Ще один рік нас і вас віддаляє від тієї дати, від того року, коли були виведені останні війська із Республіки Афганістан. Ніхто в той час не запитував, а чому я? Активних членів громадської організації «Олександрійська районна спілка ветеранів війни в Афганістані, воїнів-інтернаціоналістів» відзначили грамотами та медалями. Всі ви виконали свій інтернаціональний обов'язок на відмінно і залишилися вірними військовій присязі. А ваша стійкість, мужність і відданість справі є гідним прикладом для молодого покоління. І коли у 2014 році на сході нашої країни розпочались бойові дії, то саме воїни-інтернаціоналісти були одними із першими, хто прийшов на допомогу нашим Збройним силам. Це все говорить про вашу силу духу, високі моральні якості та відданість батьківщині. Тому сьогодні склоняємо голову перед тими, хто загинув, виконуючи свій військовий обов'язок, та вшановуємо живих. Честь вам і слава! І нехай завжди над нашими головами буде мирне небо. Захід у районному будинку культури тривав більше години. Лунали ліричні пісні, які не залишили байдужими присутніх у залі.